27 травня відбувся відкритий чемпіонат «Сміли» серед юнаків та дівчат з настільного тенісу, присвячений Дню захисту дітей. Змагання проходили під патронатом відділу молоді та спорту. Організатором виступив будинок дитячої та юнацької творчості. День захисту дітей зазвичай відбувається 1 червня. Але зараз, за того, що в нас відбувається війна, День захисту дітей відбувається 2 поспіль кожного дня. Наші захисники захищають не лише дітей, а дорослих, цивільне населення, допомагають один одному. Ми їм щиро вдячні за це. Урочисто святково відкрили змагання гурт «Space People» і команда молодіжного гурту «Drive» – будинку дитячої та юнацької творчості. Вони подарували учасникам змагань музичного запалу та розім'ялись перед іграми. Організатор змагань Світлана Цьома і сама в урочистій обстановці була нагороджена грамотою і подякувала своїм постійним партнерам – тренерам дитячих команд, з якими тривалий час підтримують дружні зв'язки. Ці змагання клуб «Енергія» зібрав вперше під час війни. Прибули спортсмени з інших міст Черкащини і України. Всього було 43 учасника. У нас сьогодні відбувається відкритий чемпіонат міста Сміла серед дітей, юнаків і дівчаток. Ми вперше під час війни робимо цей турнір. Взагалі він у нас був на постійній основі 2 рази на рік. Ми наважилися, тому що дякуючи нашому ЦППРК, у них є бомбосховище, і ми можемо спокійно зібрати діток. І, звісно, дякуючи нашим Збройним силам України, які нас захищають, що є така можливість сьогодні зібратися дітям, які приїхали до нас з міста Черкаси, з Винегородка, місто Кропивницький, Сміляні наша команда, Хацький, Білозір'я, діти, які переїхали з інших міст, це Харків, Бердянськ, вони всі з нами, ми всі єдина Україна. Діток дуже багато, це завжди для мене, це свято спорту. 43 учасника, вони 5 категорій у нас, хлопчики 2007-2010, хлопчики 2011-2012 і хлопчики самі маленькі 2013-2015. Ми їм показуємо, який це вид спорту, і дисципліні приучаємо, і вихованню, як вони поводитися повинні на змаганнях. Це перші для них змагання. І дівчатка. Дівчаток менше, але вони у нас є, їх 7. І ми їх поділили на 2 категорії – 2008-2010 і 2011 і молодше. І всі вони отримують свої призи і нагороди. Сьогодні в залі дуже багато батьків. Вони привезли діток своїх. Кожний приходить, батько, мама підтримують. Ну, дітям потрібна допомога на турнірі. Це дуже класно. Вони переживають, хлопають в ладошки. У нас так прийнято. Ну і взагалі така атмосфера, знаєте, дружня атмосфера. Тому що ми з командами міста Черкаси дружимо дуже давно, більше 20 років. Це такі надійні тренери, що ми, ну, дружньо конкуруємо між собою. І діти друг друга знають. Вони радіють, коли бачать друг друга. Але й чекають. Бо той сильний, і той сильний. І у того треба виграти, і у того треба виграти. Ну, але призи, грамоти, медалі всі отримають, хто переможе.